Доброго вечора! Добрий вечір. Доброго вечора, родина! Бачу вас! Доброго вечора, Світлана, Олена, Наталія, Ігор. Доброго вечора! Приєднуйтеся, вмикайте мікрофони. Віка, привіт! Ви з нами? Привіт! Привіт! Михайло Торпеда, вмикай свій мікрофон. Хочу тебе побачити. Оля, привіт! Бачу всіх вас. Ну що, будемо починати? Да. А зараз ще Олег запустить людей. Андрій, Катя, наші постійні, бачу вас. Змикайтеся, будь ласка. Сьогодні приготувала для нас таку смачну тему. Розповім, потримаю інтригу поки. Боже, бачу Альвіну з малечою. Привіт всім. Привіт. Ну що, будемо починати. Ви пам'ятаєте, як ми з вами вітаємося кожного разу? Доброго вечора, родино! Сьогодні наша 27-ма зустріч стійкості та відновлення. Зустріч, які ми проводимо з Смарт-освітою та ЮНІСЕФ. Ми пам'ятаємо з вами, що саме зараз нам потрібно робити внесок в своє тіло, щоб воно могло витримати навантаження стресом. Тому що все, що відбувається при стресі, має тілесний механізм. Нам потрібно, щоб ми могли витримати навантаження, нам потрібні будь-які практики, які б давали нам більше відчуття, заземлення, дихальні практики, м'язову релаксацію, мімічні практики. І до кожної зустрічі ви пам'ятаєте, що я підбираю тематичні вірші різних українських поетів, бо ритм у віршах допомагає нам повернутися до свого природнього ритму, повернути природню ритмізацію та відчути більше стабільності та стійкості. Сьогодні наша тема – смаколики. Ми будемо сьогодні з вами готувати пиріжки, різні печива, навіть морозиво. Так що готуємося. Робимо з вами першу нашу вправу на заземлення. Ви пам'ятаєте вправи на заземлення? Ми стукаємо стопами, моїх стоп ви не бачите, долонями і стопами, і повторюєте за мною рухи. Михайло Торпедо, ти сьогодні такий серйозний? Бачу, посміхаєшся. Ні, не посміхаєшся, посміхаєшся. Ну що, повторюйте за мною. Фу-фу-фу, ви ногами, я руками, а ви і руками, і ногами. Фу-фу-фу, фуркоче млин, вас багато, я один. Та для діток залюбки, ніжки продовжують тупати, а ручки... Намилю вагон муки, чи то з жита, чи з пшениці, будуть гарні паляниці. І заодно слово «паляниця» з вами повторимо. Ну і давайте з вами відчуємо. Ви добре мене чуєте зараз? Чуєте, так? Ми відчуємо, наче ми самі з вами пиріжечки чи кекси, що формочки випікаються. Будь-яка яка страва, яка робиться з тіста і випікається у формочки. Ви бачили, як тісто розтікається по формочці, заповнюючи весь об'єм? Жінки-господині мають зараз кивнути, правда? Зараз ми це тісто. Уявіть, будь ласка, що ми зараз так сидимо, щоб заповнити весь об'єм стільця чи кріселця. Сядьте зручно-зручно, так, щоб зайняти весь стілець. Щоб ваші сіднички сиділи стійко та впевнено. Так, а тепер зробіть так. Фух, наче ви осідаєте в формочці. Ще раз, так, щоб наші плечі розслабилися. Фух, плечі розслабляються, наше тіло розслабляється. І зараз відчуєте, коли наша страва приготується, яким би смаколиком вам хотілося би бути? Тістечком, пиріжком, тортиком, хто ви? Ви можете це написати в чат, чи якщо хочете, можете вімкнути мікрофон. Ну, а далі? Тістечком. Тістечко, прекрасно. Я сьогодні Я сьогодні з'їла тортик, я буду тортиком. Морозиво. Морозиво, клас, спасибі. У мене аж так смачно-смачно в роті зараз. Ну що, підемо до наступного. Для пирожков. Для пирожков, клас.
Спасибі. Зараз ми переходимо до наступної нашої вправи. Воно буде, це я для дорослих пояснюю, воно буде пов'язано із кордонами і рухами відкриття та закриття нашого простору. Повторюйте за мною рухи. Я печу, печу, печу. Дітка, ми проходимо по всьому тілу. Діткам всім покалачу. Зверху маком притрушу. Піч гарячу покладу. Випікайтесь, розтягуємося. Випікайтесь, колочі у накаленій печі. Буду я дітей скликати, руки до себе, калачами пригощати і рухи від себе. Прекрасно. А тепер переходимо до щі та м'язів щі. Якщо у нас буде щось напружено в м'язах щі, у нас буде порушений кровообіг. Ми кладемо руки там, де щі переходить в голову. Навіть мікрофон у мене впав. Тримаємо голову. Печу хлібчик. Печу, печу хлібчик дітям на обідчик. І тепер вниз. Шусть у піч і назад. Тільки повільно-повільно. Шусть у піч. І витягуємося. Рости, рости хлібчик. Давайте ще раз зробимо. Вліво, дуже-дуже повільно. Печу, печу хлібчик дітям на обідчик. Вниз. Шусть у піч, шусть у піч. Рости, рости хлібчик. Прекрасно. А тепер зробіть вдих. Наче ви відчуваєте аромат нашої випічки. І видих. Наше тісто підіймається, і ми розтягуємося у всі сторони. Ви пам'ятаєте, найперша наша справа, коли ми хочемо відчути більш безпеки, більш стійкості та розслаблення, це потягушки. Так. А далі складіть руки в замок, так, щоб ви могли спертися на руки. Дивимося, голову ми не повертаємо. Дивимося праворуч, тільки очами. Прямо, ліворуч. І прямо. Прекрасно. Тепер вгору, не підіймаємо тільки голову, тільки очами. Прямо, вниз. І прямо. Коли ми робимо так рухи очима, ми теж впливаємо на роботу нашої симпатичної, парасимпатичної нервової системи. А тепер ми зжимаємося, наче маленький-маленький пиріжичок, який просто у нас лежить, може, в духовці, а може, в печці. А тепер він розправляється від тепла, від тепла. Так. А тепер ми уявляємо наше тісто, ми тільки-тільки дістали з морозильної камери. Ви бачили заморожене тісто? Заморожене тісто, воно таке. Замерзніть, будь ласка. Клас! Мені наче холодно стало від вас. А тепер воно тане, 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 тане. І стає м'яким. Фух. Клас! А тепер ми переходимо з вами до міміки і робимо масаж лиця. Це ж чому, і по лобу, по чолу проходимо, це ж чому у Тані, і тепер по щічкам, щічки свіжі та рум'яні. А тому і проходимо по всьому чолу, тому що Таня наша їсть і борщ, і кашу. Я не знаю, любите чи ви борщ, але це наша стратегічна страва. Ну і тепер ми знов переходимо до міміки, і ми з вами коштуємо різні смаки. Зараз ми з вами з'їли щось солодке, яке буде вираз обличчя. Я, коли їм щось солодке, у мене таке обличчя.
А коли Ігор пішов за солодким, да, бачу, бачу. А тепер ми з'їли щось гірке. А тепер щось гостре. Несподівано перець червоний. А тепер щось солоне. А тепер щось знов солоденьке і приємне. Є. А тепер нам треба оживити наш ротик та язичок. Коли ми робимо вправи і напружуємо корінець язика, це буде впливати на наш блукаючий нерв. Він пов'язаний з парасимпатичною нервовою системою. У вафельну хатинку, проходимо по кордонному тілу, вселилась зима кота. Дух м'яна, робимо вдих і солодка видих. Холодна, зжимаємося. І густа. Розжимаємося. А тепер робимо вправи язичком. І з маком, і горіхами. І тепер вниз. Залита в шоколад. А зверху знов доверху, наче квіточка. Сміється мармелад. Куснеш і кусаємо губи. І губи холодом. І губи наче наші змерзли. Холодом. Не наче обпече. І робимо так. Малинове. Ожинове. Морозиво смачне. І тепер ми наче з вами іспачкались, як українською. Замурзалися. Замурзалися. І ми витираємо ось тут на щічки. Ліва щічка. Права щічка. Прекрасно. А тепер ми переходимо з вами до рук і рахуємо пальчики. Ваші руки в кулачках, як тільки ми будемо пальчики випрямляти. Як тільки пальчик випрямляється, він випрямляється, але й розслаблюється одночасно. Ми рахуємо пальчики. Шоколадний, і великі пальчики вилізли з кулачка. Мармеладний, бачите мої пальчики? І з запахом зефіру. Зі смаком пломбіру, а мізинчик самий-самий, наче поцілунок мами. Сподіваюся, ось що у вас руки чисті. Давайте ще разок зробимо. Пальчики, спочатку вони дуже напружені кулачки. Великий пальчик. Шоколадний, мармеладний, із запахом зефіру, зі смаком пломбіру. А мізинчик самий-самий, наче поцілунок мами. Так. А тепер ми з вами уявляємо, наче розсипали борошно. Ми з вами працювали сьогодні з борошном, правда? Багато. І ми розсипали по собі. Так буває, коли я працюю з борошном, я вся в борошні, вся біленька. І нам треба себе почистити. І ми ось так струшуємо обережно себе, повільно, не торопіться. Не поспішайте. Чоло, щічки, шия, потилиця. Проходимо, руки, струшуємо борошно. Струшуємо. Так. Грудна клітка, спина, таз, ніжки. Угу. Є. А тепер, щоб закріпити, ми ще здуваємо вдих і повільний глибокий видих. Немає борошна на лівій ручці у вас? Немає? Тепер направо. Клас. Коли ми хочемо швидко заспокоїтися, ми можемо дути на великий палець. Клас. А тепер я сподіваюся, що ми з вами випікли, ну, може, якийсь торт, може, якийсь такий смаколок, і в нього вставлені свічки. І зараз ми з вами будемо задувати свічки. І пам'ятаєте, як ми колись згадували з вами бажання? Перед нами буде зараз лише три свічки. Перша стоїть, ми робимо вдих. І на видосі, я не знаю, що ви будете бажати, я буду бажати нам всім перемоги. І задуваємо.
Глибокий, повільний видих. Видих для того, щоб ми почали заспокоюватися, має бути глибше, длінніше, ніж вдих. Наступна свічка – вдих. І я буду всім нам бажати здоров'я. Я хочу, щоб уже скоріше війна закінчилася. Дуже я хочу, щоб уже були ми у Росії і в Україні. Спасибо. Це Микола каже, так? Я теж дуже-дуже хочу. Чи не Микола, не побачила? Дідушка наш, це Марточка каже. Марточка каже, ну я теж дуже-дуже хочу, щоб був мир. Задуваємо наступну свічку. Вдих. І... Вийду. Ой, прекрасно. А тепер у нас з нами з вами залишився шейк радості. Пам'ятаєте, як він робиться? Одна рука над другою рукою. Верхня ручка робить рух. Хо-хо-хо. Нижня рука. Ги-ги-ги. І перемішуємо. Міняємо місцями руки. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. І перемішуємо. І випиваємо. Здоров'я вам, радості, миру нам всім, вам добрих, веселих, безпечних вихідних, і ми зустрічаємося у вівторок о 19:00. До побачення. Не знаю, яка у нас буде тема, буде у нас сюрприз. До побачення. Та вам доброго вечора. Доброго вечора, ми з України. Здоров'я. До побачення, до побачення. До побачення. Дякуємо, дякуємо. Спасибі, па-па. Па-па-па-па. Що ти вчитель така хороша, бачиш, яка умничка. Тихо. Спасибі. Дякую, до побачення. Спасибі, спасибі, дякую вам, до побачення. До побачення. Які прекрасні дорослі і маличі. Па-па, до зустрічі. До зустрічі! До зустрічі! Пока! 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 Спасибі! Пока!